Abbiamo qui c'è bisogno di sediarsi. Бачу, як у традиція наша, скажімо, депутати, які виходять за 11 для сесії, на сесії, які ну, деш, принципово, я це сам знаю, дай, що дорінці, що хотіли ділота. Рєст у нас, як ти і кажеш, ти, скорі, дорінці, які рєст. Рибка Северин Георгійович, за тройна рада, 2-го, 7-го, було день рождення, поздравляю. Сергій Юрійович, 10-го, 7-го, і та Дрина Рада. Сергій Михайло Михайлович, 14-го, 7-го, і та Дрина Рада. А Ірина Радика Васильівна, 21-го, 27-го. А також поздравляємо президента сільського совету Кришмару Дан Титович, 6-го, 7-го. А Петрі Марина Іванівна, секретар Куріковської сільської ради. 14. Алоган Георгій Георгійович, голова Куріковської сільської ради. 20. І Баланко Михайло Михайлович, голова Молинської сільської ради. Голова 28-го. Все. Значить, шановні депутати, вчора, 28 липня 2016 року, до районної ради надійшло клопотання голови районної державної адміністрації Єстецького Євгенія Михайловича про скликання позачергової сесії районної ради. Вчора відбулося засідання колегії районної ради, де було узгоджено дату скликання позачергової сесії та перелік питань, що пропонується на розгляд пленарного засідання 10-ї позачергової сесії районної ради. На підставі статті 46 та 55 статті Закону України про місцеве самоврядування в Україні сьогодні проводиться пленарне засідання 10-ї позачергової сесії районної ради 7-го скликання. Із 34 депутатів на сесію прибуло 20 депутатів, що становить більше половини від складу. Пленарне засідання 10-ї позачергової сесії районної ради 7-го скликання оголошує.